wszystkie do kółeczka, do kółeczka. Teraz osoba, która złapa tę piłkę, musi nazwać swoje imię, ok? Powiedzieć, jak masz na imię. No to najpierw rzucam ja i mówię, że ja jestem Wika. Ja jestem Jill. Ja jestem Ola. Ale każdy musi to słuchać i musi to pamiętać. Ja jestem Amerka. Proszę bardzo. Ja jestem Grzesiek. Dobra, to po amusie rzucimy. Ja jestem Ewa. Jak masz na imię? Marysia. Ale z tyłu. Zapraszam. Dobra. Marysia, Marysia. Marysia? Tak, Marysia. Okej. Ja jestem Wiktoria, a ty jak masz na imię? Daria. Jak? Daria. Daria, okej. Okay. Okej, okay. czy wszyscy zapamiętali, kto ja mam? Ola, aha. Kira, tak. Marysia, Daria, Grzesiek i Wika. A teraz proszę powiedzieć, a właśnie ręka do góry, kto pochodzi z Ukrainy? A kto pochodzi z Polski? Ja. Tak, Ola, a ty? Z Ukrainy. Z Ukrainy? A czy rozmawiasz po ukraińsku? Вікторія, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чия є ідея проведення саме ось такої зустрічі для дітей і батьків? Доброго дня. Сама ідея проведення сьогоднішньої дискотеки належить одному з координаторів дитячої програми, це є Олівія. А власне, я вже відповідала за саму програму проведення цього заходу, за конкурси, за якісь там інші забави, що будуть цікаві для дітей. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Ілія. Анна. Ви приїхали на дискотеку? Угу. Да. Ти вже танцював сьогодні? Ну. Тут тільки дівчата є чи хлопчики є? А мама танцювала вже? Да, вже танцювали. Які танці? Хлопчики. І дітські танці, і взрослі. Улюблений танець мами який? Ой, вальс, наверное. Сьогодні будете танцювати вальс? Попросимо вальс танцювати? Я не вмію танцювати вальс. Ну, будемо вчитися. А-о. А ви з папою приїхали? Ні. Ага, ну то може хтось тут виконає роль там папи і станцюєте вальс? Ну, я сама не сильно вмію, просто більше подобається смотреть, як його танцюють. Добре, а наступного разу приїдете до нас на дискотеку? Да. Ілля, приїдем? Добре, то дякуємо вам, що ви приїхали, а зараз йдемо танцювати, добре? Дискотека? Ні. Дискотека для дітей чи для дорослих? Для дорослих. Ні, для дітей. Я буду казати.
сказати. Увага, діти! Танцює зараз тільки ліва рука. Значить, що рука повинна танцювати, якось так. А решта тіла не рухається, добре? Зрозуміли? Потім я буду казати. Права нога! І буде танцювати всі тільки правою ногою, добре? Юлія, привіт! Привіт, Оксана! Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні приїхали до нас на дитячу дискотеку? Ну, саме головне – потанцювати, щоб дітки веселились, радувались. І я дуже благодарна Оливії за її організацію. Ну, звісно ж, за саму світлу Вікторію. Взагалі, дуже окрема благодарність. Окей, дякуємо. А дівчатам подобається? З радістю їхали чи ні? Ну да, мы уже не впервые здесь, нам очень здесь нравится. Ще приїдете? Ну, конечно, если вы будете включать такую позитивную музыку, то обязательно приедем. Добре, ну тоді йдемо танцювати. Конечно. Тоді йдемо. Знову сьогодні ми зустрілися з моєю подружкою Омелькою. Омелька, привіт! А скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі сьогодні тут, на дитячій дискотеці? Дуже. Що танцювала? Ну, різні танці. А були якісь ігри? Так, було багато ігор. Отже, команда дітей називає. Як відчуття від сьогоднішнього дня? Ну, взагалі відчуття, я думаю, що значно важливіше говорити про відчуття дітей, так, а не мої. Ну, але за моїми власними відчуттями, мені здається, що дітям сьогодні сподобалося. Дійсно, було дуже багато у нас різних ігор. І причому тут така специфіка, коли от працюєш з дітьми, що можна підготувати програму, підготувати якийсь там план заходів, але завжди діти самі задають напрямок проведення заходу. Так було сьогодні. У нас сьогодні були танці, були і різні рухливі ігри, а потім уже діткам захотілося пограти в м'яч, і діти вже самі пропонували, вигадували ігри, і причому дуже добре, що були у нас діти були як з Польщі, так діти з України.
І ці були цікаві варіації цих ігор. А як ця гра відбувається в Польщі, і як ця гра відбувається, наприклад, в Україні? Привіт, дівчата. Скажіть, будь ласка, чи вам сьогодні сподобалось? Да. Тобі сподобалось? Да. Омелька, тобі сподобалось? Да. Сподобалось. А що сподобалось саме? Я взагалі не знаю. Все мені сподобалось. Добре, а прийдете наступного разу? Так. Да. Які маєте плани на майбутнє? О, ну, плани в нас великі, і, звичайно ж, вони залежать від дітей, тому якщо хтось дивиться це відео, то я запрошую з радістю мам, татусів з вашими дітками. Приходьте, будь ласка, до нашого осередку, що належить Товариству друзів України, Товариство пшиячів України. За всіми нашими оголошеннями ви можете стежити на сторінці Товариства пшиячів України, а також на інтернет-каналі «Цікава Варшава». Радо запрошую!